Олександре, скажіть, будь ласка, ми говоримо про запобіжники. Це був єдиний запобіжник, що залишається в нашому інструментарії, і які можуть бути загрози, якщо цих запобіжників не буде? Ну, я не думаю, що це взагалі був запобіжник. Ви ж можете пригадати якийсь серйозний закон президентський чи якусь хотілку монобільшості, яка не була реалізована за Разумкова. Такого не було. Просто специфіка спікера, вона відрізняється від специфіки, скажімо, президента і прем'єра. Дивіться, президент збирає наради, президент працює зі своїм апаратом, і це всі люди, яких або він призначив, або лояльні до нього. Тобто він працює виключно в комфортному середовищі. Прем'єр – аналогічна ситуація. Він формально подає міністрів, йому їх призначають, ці міністри будують свою піраміду, і він знаходиться в середовищі, де він є як прем'єр-міністр, а навколо нього є люди, які ну, лояльні до нього тією чи іншою офіційною мірою. Коли йдеться про спікера, спікер завжди працює з великою частиною близьких йому ідеологічно людей, тобто тією більшістю, яка його призначила, і з великою кількістю, з меншістю, яка його точно не обирала і так далі. І тому йому, виходячи з його специфіки роботи, доводиться бути більш м'яким, більш гнучким. І це видно в всій історії парламентаризму. Не було ніколи жодного спікера, який би ну, намертво стояв за там, президента чи за когось. Це завжди був компроміс. І це не компроміс, який пов'язаний з специфікою самого Разумкова. Це компроміс посади. Що я бачу далі, що може бути в даному випадку? От запобіжники. Ви розумієте? Для мене запобіжник один, що Разумков – він такий самий, як і вся зелена команда, він нічим не відрізняється. У нього та сама ідеологія чи відсутність ідеології, але він це робив з гарним обличчям. Тобто я би сказав, що він як жінка в макіяжі, а Стефанчук буде як та сама жінка без макіяжу. Оце вся різниця. І мені здається, що люди, які будуть дивитися на слуг без макіяжа, вони будуть більш точно розуміти, хто такі слуги насправді. Бо коли це був Разумков, складалось враження, що слуги – це дехто інші. Це виховані, інтелігентні, демократичні люди і так далі. А зараз вони побачать справжнє обличчя. Ми його трошки вже побачили кілька разів на кількох засіданнях. Далі буде гірше. Ну, так питання, що і хотіли ж бачити якраз без цього камуфляжу таких простих людей з народу? Ні, можливо, стоп, це є одна, річ простий з народу, інша річ... Я зрозуміла вас, ми перебільшуємо трішечки з вашої точки зору. Можливо, запитання, якщо можна. Стефанчук відправив би законопроект в Венеціанську комісію чи ні? Ви розумієте, що це все сталося в момент, коли... Коли вже було зрозуміло, чим це закінчиться. До цього такого не було. Тобто це був, ну, як так само, а що, ви уявляєте собі, щоб Разумкова відсторонили на два засідання? Ні. Це було вже в піки конфлікта. Тобто, коли був конфлікт, всі сторони загострювали ситуацію навколо себе. От і все. А до цього, ви що, можете пригадати щось таке, щоб Разумков десь там був проти... царської волі, такого ніколи не було. В Граді ще не було випадку, коли ми декілька разів голосували за один і той законопроект. Такого не було. А в попередніх було.